Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція затримали поплічника РФ, який підпалював службові авто Сил оборони в Черкаській області. Під прицілом ворога були мікроавтобуси та бойові пікапи Збройних сил України і Держприкордонслужби. За даними слідства, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку в телеграм-каналах. За гроші агресора фігурант спочатку розвідував локації потенційних цілей, а потім намагався підпалити їх за допомогою легкозаймистих сумішей. Зловмисник обрав три об'єкти на території Уманського району, першим з яких став евакуаційний автомобіль прикордонників. За даними слідства, авто перебувало на СТО, де проходило техобслуговування після виконання службових завдань. Провівши до розвідку, фігурант вдягнув для маскування плащ-дощовик, прибув на локацію та підпалив авто. Для звітності перед російським куратором він знімав підпал на камеру власного телефону. Правоохоронці затримали поплічника Російської Федерації по гарячих слідах. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.